Один правоохоронець травмований внаслідок сутичок під Верховною Радою напередодні. Як повідомляють у столичній поліції, там невідомий намагався пронести намет на територію містечка. Він спровокував конфлікт із поліцією, тож почалася сутичка. Мітингувальник вдарив поліцейського по голові, той втратив свідомість і впав. Йому діагностували черепно-мозкову травму. Порушника затримали і відправили до райвідділка.